Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Недуга, про яку ми сьогодні поговоримо, дуже поширена у нашій області і в Україні в цілому. Майже у кожного дорослого подолянина лікарі виявляють підвищений артеріальний тиск. Але головна проблема навіть не в цьому. Адже третя частина населення взагалі не знають про свій діагноз, інша частина взагалі не отримує ніякого лікування. Як вийти з цього зачарованого кола, нам сьогодні розповість гість у нашій студії, знайомтеся, лікар-невролог Хмельницької міської поліклініки номер 1 Костянтин Волянський. Вітаємо вас. Вітаю вас. Все ж таки, Костянтине Вікторовичу, почнемо з самого головного. Які параметри тиску вважаються нормою і коли варто говорити про артеріальну гіпертензію? Ну, верхні показники нормального артеріального тиску являються 139 на 89 міліметрів ртутного стовпчика. При підвищенні вищої норми ми можемо вказувати про зниження, підвищення артеріального тиску. Для цього, щоб ми могли стверджувати про гіпертонічну хворобу, бажано вимірювати тиск на протязі тижня зранку і ввечері, і показники, якщо будуть відрізнятися, з даним записом звернутися до сімейного лікаря за місцем проживання. Ну, це відноситься взагалі до всіх людей, адже є велика частина людей, які все життя живуть з низьким артеріальним тиском. І навіть ці показники, які ви сьогодні назвали, для декого можуть вже бути такими серйозними. Враховуючи, якщо, наприклад, виникають скарги на головні болі, головокружіння, загальну слабкість, при підвищенні тиску незначному, але для даної особи є, призводить до дискомфорту, то, звичайно, потрібно звернутися до сімейного лікаря за місцем проживання для дообстеження і спостереження в подальшому. Ну, впродовж цілого життя ці показники змінюються, і якщо у молодому віці від 20 до 40 років з 10 людей тільки однієї людини відмічають підвищення артеріального тиску, то ближче до 60 років ця кількість зростає і майже з 5 з 10 виявляють тиск. Це така як основна причина. А які все-таки фактори ризику сприяння підвищення артеріального тиску? Ну, одні із факторів, які впливають на підвищення артеріального тиску, це малорухливий спосіб життя, це зловживання жирною, соленою їжею, це недостатнє вживання кількості рідини. Як наслідок зловживання жирною їжею, це збільшення ваги тіла, ожиріння. Потім один із факторів – це неправильне налаштування робочого місця, це сидячий спосіб роботи, що впливає на хребетний стовбур, що також може провокувати підвищення артеріального тиску. Є причини, які деколи і не залежать від нас – це вік, стать і спадковість. Сьогодні ми поговоримо про ті фактори ризику, на які людина може повпливати і повинна впливати. Про це дивимося у нашому сюжеті. Як часто ви вимірюєте свій артеріальний тиск? А, собственно говоря, я так к этому отношусь. Тиск? Я вам скажу, я його взагалі не міряю. О, так як у мене, то 180 на 100. Що ви знаєте про підвищений артеріальний тиск? Абсолютно нічого. От свої показники тиску ви знаєте? Не знаю, взагалі ніколи не міряв. Ви маєте в виду давлення? Мене не хвилює. Я себе чувствую удовлетворительно. І тому я не зациклююсь над цим. Я не бігаю, я не перевіряю, я не... Оно мені не потрібно. Якраз в мене підвищений тиск. Я сьогодні страдаю від того. Я сьогодні пішла з роботи ради того, щоб сходити до лікаря. Зараз піду до лікаря. Про підвищений тиск – це дуже опасно. Які параметри тиску вашого? Ви часто вимірюєте свій тиск? Ну,
Коли як виходить? Ні, не часто. Не дуже часто. Десь раз в рік, може. І знаєте показники свого тиску? Ні. Я не пам'ятаю навіть. Я їх на перевірках якихось зачасту. Тобто цієї проблеми у вас немає підвищеного тиску? Ні. Ні понижено, ні підвищено. Ну, я себе гарно почуваю, тому не думаю, що в мене якісь проблеми з тиском. А знаєте, які показники тиску можна вважати нормою? Нормою? Ну, от у мене вже 145, десь на 80, отак от, ну, 160 можна, я так от. 110 на 70, 120 на 70 для спортсменів. Ну, так як я займаюся силовими видами спорту, у нас норма, завищене давлення вважається нормою. Тому що при тих же присіданнях з весом більше 200 кг давлення підскакує до 250. Обичного чоловіка це смертельно. У нас це нормально, і давлення, скажімо так, 140-150 на 90 в атлетів силових видів спорту – це норма. Часто вимірюєте свій тиск? Вимірюю, тому що він у мене часто підвищений тиск. Міряю і ранком, і вечором. Ну, не кожен день, але бувають такі дні, коли я відчуваю, то я його вимірюю. А які симптоми його? І інсульт, інфаркт. Це ускладнення. А як ви чуєте, от, що у вас уже тиск піднявся? Я відчуваю це, допустимо, у моєї мами боліла голова, а у мене голова не болить, я просто відчуваю жар. У мене зразу лице робиться червоніє, червоні щочки, борода, ніс. Я так відчуваю, гаряче, чую гаряче. Треба знати, що якщо тиск дуже високий чи дуже низький, треба звертатись до лікаря. Вимірювати цей час від часу. Дуже добре, що в деяких аптеках є зараз прибори по вимірюванню тиску. Може будь-яка людина поміряти тиск. І це бажано робити більш-менш регулярно. І здоровим, і хворим. А від чого залежить от наш тиск? Що на нього впливає? А все впливає. Стреси провокують, навколишнє середовище провокує. Може бути від, ну, при народженні може бути, може передаватися, в кого як. Багато чого впливає. По-перше, стресові ситуації, нестабільність в нашій країні. Зазвичай і... Я думаю, що харчуємось ми не завжди, як положено. У вас вже артеріальна гіпертензія? Вже 30 більше років. І що вживаєте? Все нормально, нічого не вживаю зараз, бо кругом ті ліки, це отрута. У мене брат лежав у больниці, от 2 тижні назад з тиском. То ще випис, то ще хуже, бо такого жменя ми п'є, ті ліки, то ще йому хуже. А я, слава Богу. І до лікаря не йдете? Не йду. Як приходжу, він удивляється, каже, що ти до мене не приходиш, бо не хочу, бо ви кого отравите зовсім мене. Препарати п'єте постійно? Так, да, приймаю. Медокарділ приймаю. Тому що лікувалась в лікарні, так мені прописали, і я приймаю. Ви по урядовій програмі вже йшли за ліками? Ні, не йшла. Чула про це, але не йшла поки що. Поділитися от секретами довголітки? Хожу, дуже багато я хожу. В спортивной форме, несмотря на возраст уже больше 45. Но я хожу, я плаваю, мне больше ничего не надо. И самое главное, я правильно питаюсь. Позитив, я бачу, ви людина усміхнена, весела. Ну, я веду нормальный образ жизни, я повторяюсь. Понимаете, каждый человек должен помнить, что он человек, особенно, что он женщина. А если ты будешь неправильно кушать, даже неправильно пить воду, неправильно двигаться, на кого ты будешь похожа? Да еще в моем возрасте. Так все ж таки, розкажіть, як правильно вимірювати артеріальний тиск, коли це потрібно робити? Чи раз в рік, чи щодня? Бажано, якщо з'явились певні симптоми, які були вище вказані, бажано за тиском контролювати 2 рази на добу, вимірювати вранці і ввечері, і нотувати бажано це на папері. У випадку, якщо немає у вас тонометра в домашніх умовах, ви можете звернутися в поліклініку, там є кабінети до лікарського прийому, які також нададуть вам можливість виміряти артеріальний тиск
У випадку, якщо є збільшення показників більше, ніж 139 на 89, бажано, щоб ви звернулись до сімейного лікаря за місцем проживання. Чому до підвищення артеріального тиску особливості є вражаюча категорія – це люди середнього віку? Чому саме так? Враховуючи те, що зараз більшість робіт пов'язана з сидячою роботою, високою стресовою навантаженістю, зменшення фізичних вправ, заняття спортом, фізичною культурою, внаслідок цих факторів є підвищення артеріального тиску в молодому віці. Багато у нас подолян є така тенденція, що люди при наявному артеріальному тиску взагалі нічого не відчувають. І навіть не задумуються, що в них є така проблема. То як в цьому випадку поступити? Це хибне твердження, що, наприклад, підвищення артеріального тиску людина повинна відчувати певними якимись симптомами. Буває такі варіанти, коли людина не відчуває підвищення тиску на 10-20 одиниць вище від норми, при цьому виконує свої буденні повсякденні справи, але даний тиск таки впливає на органи і мішені, які більш схильні до перепадів артеріального тиску, що в подальшому робить якісь свої необоротні зміни, то бажано при можливості контролювати свій артеріальний тиск хоча б раз в тиждень. А як стресові ситуації впливають на підвищення тиску? Чи завжди він піднімається? І від чого це залежить? Стресова ситуація, зазвичай, вона провокує на звуження судин артерій. Як наслідок може спровоковуватись опір, як наслідок йде підвищення тиску. Це такий захисний механізм для того, щоб людина швидше активізувала всі свої інтелектуальні можливості у вирішенні того чи іншого питання стресового. У випадку, якщо це хронічно відбувається, тобто довго тривало, то тоді вже потрібно звернутися до фахівця для того, щоб він допоміг. Як впливає генетика, спадковість на цю проблему? Одна із теорій артеріальної гіпертензії є спадкова теорія, тобто наявність у батьків старшого покоління артеріальної гіпертензії, явища атеросклерозу просвіті судин – це одні з факторів, які можуть бути спадковими. Дуже часто остеохондроз шийного відділу хребта спровокує підвищений головний біль і підвищення артеріальної гіпертензії. І лікарі в основному таким основним методом лікування призначають масаж, адже відомо, що майже 3000 років тому назад лікарі Сходу Греції призначали масаж, який був невід'ємним методом лікування. І навіть в Китаї сьогодні вважається, що масаж відноситься до основної сучасної нетрадиційної медицини, до основної такої тенденції. І як масаж використовують наші подоляни, українські лікарі, дивимося про це у нашому сюжеті. Рух часто може замінити різні ліки, але жодні ліки не замінять рух. Так писав ще понад 200 літ тому відомий європейський клініцист Клеман Жозеф Тісо. Трохи згодом науково обґрунтував оздоровчу дію масажу як складової частини різних рухів. Засновник шведської системи лікувальної гімнастики Генріх Лінг. З його легкої руки було введено нові терміни для опису різних прийомів масажу – розминання, поплескування, постукування, вібрація, які з успіхом використовуються й донині. Хоча сучасна медицина успішно використовує і нові апаратні методи у лікуванні багатьох недуг.
Тисячу причин головної болі є. Але вибачте, якщо це біль пов'язана, наприклад, з остеохондрозом, защемлення якогось корінця нерву чи ще, то якщо людина не, вибачте, так не розпрацює шию, не збільшить об'єм рухів шиї, от, щоб цього корінця розщемити, то нічого не буде. Масаж шиї, на думку експертів у нейрохірургії, може вберегти людину від інфаркту. Ефект від його впливу ані трохи не гірший від дії новітніх медикаментів. Головне – підібрати індивідуальну програму реабілітації. Якщо займатися цією лікувальною фізкультурою хворій людині, то обов'язково потрібна консультація лікаря. Здоров'я – мудрий гонорар і постійна праця. Не лінуйтеся і боріться за нього, як би тяжко не було і скільки б вам не було літ. Масаж робити, ноги, руки. От. Не, отак, як ті 100 місяць жінки, отак над собою треба робити. І хто буде робити, той буде ходити. Руки до себе треба прикладати. І я це роблю вже з 90-го року. І ходжу нормально, мені 85 років. Масажна терапія допомагає не лише відновити функції окремих органів і систем, а й позитивно діє на весь організм. Таблетки і медикаменти – це для лінивих. Потрібно працювати над собою все життя. І тоді, звичайно, буде повноцінне довголіття. Ну, зараз модно в всіх методах лікування призначати саме масаж. Ви як фахівець, як ви вважаєте, от людина прийшла в будь-який приватний заклад чи в лікувальний заклад державний, і вона захотіла масаж, і її це проводять. Чи можна отак зразу назначати такий серйозний метод лікування? Ну, перш за все, для того, щоб призначити масаж, потрібно визначити ступінь. Якщо є наявність болі в шийному відділі хребта або загалом в спині, визначити рівень больового синдрому, якщо це виражений або помірний, то масаж зазвичай може нашкодити. Бажано звернутись до фахівця, щоб зробити, наприклад, рентген хребта, чи немає там наявності зміщення, наявності остеопоротичних змін. Тому що дані фактори можуть при виконанні масажу можуть нашкодити навпаки пацієнту, що може спровокувати і підвищення артеріального тиску, і посилення больового синдрому. Для цього є метод, наприклад, МРТ, який також можна використати при наявності на рентгенологічному знімку змін. І вже враховуючи клінічні, тобто при огляді лікаря і інструментальні додаткові методи, тоді вже можна рекомендувати нам, наприклад, масаж. А підвищення артеріального тиску призводить до виникнення яких саме захворювань? Перш за все, це підвищене стійке підвищення артеріального тиску впливає на органи-мішені, це такі як очі, головний мозок, нирки, печінка. Що, якщо це довго тривало, робить необоротні зміни. Наприклад, з боку головного мозку це можуть бути стійкі головні болі, періодичні головокружіння, зниження пам'яті, настрою, ну, інші фактори. Ну, окрім масажу, дуже корисно вважається призначення лікувальної фізкультури, так як в попередньому сюжеті нам рекомендував лікар. Дивимося про це у нашому сюжеті. Перші симптоми своєї недуги пані Надія відчула 10 років тому. Поступово прогресуючи, хвороба Паркінсона скобувала її рухи, а рецепти розросталися новими ліками. У госпіталі їй запропонували новий вид відновної терапії. Я четвертий раз прийшла, сіла на мотопед, мені дуже стало хорошо. У мене почти немає дроження. Зараз, бачите, механічно я працюю, я вже ногами не кручу. Дуже хороший мотопед. І я говорю,
Ще краще допомагає увага наших врачів, внимання. Новий апарат став у нагоді недужим із різними травмами, проблемами руху, кровообігу. Після інсультні програма триває до 30 хвилин, там є до 19 фаз. І там пише, коли людина потрібно праву кінцівку навантажити, коли ліву, коли взагалі людина повинна розслабитися, щоб м'язи її відпочили, прийшли відповідний тонус, буквально 3 хвилинки і знову починати працювати. Відновна терапія – один із основних методів лікування інсульту. Зазвичай таким пацієнтам вже на четвертий день призначають масаж рук та ніг. Своїм чином заставляємо їх до праці. Допомогою медикаментів ми можемо зняти біль, але заставити людину до праці і ці м'язи. Якщо ними не будемо займатися, вони поступово атрофуються і взагалі верхні чи нижні кінцівки не будуть працювати, а препарати поступово будуть давати побічні дії як на шлунок, так і на печінку, і все рівно людина буде звертатись до цієї самої лікувальної фізкультури. Майже 90% усіх пацієнтів госпіталю займаються лікувальною фізкультурою. Кожному, залежно від стану здоров'я, призначають упродовж курсу перебування в стаціонарі по 20-40 процедур. Якщо рука в людини не працює, тобто він не може згинати, розгинати чи повороти вправо-вліво, пронацію-супінацію робити. Ні за допомогою ніякого медикаменту ми цим не доб'ємося. Медики переконані, альтернативу лікам варто шукати завжди. І за відновною медициною велика перспектива. А чи буває підвищення артеріального тиску у дітей і підлітків, і чим це супроводжується? На жаль, в теперішній час зустрічається підвищення артеріального тиску у підлітковому віці, у молодому віці, враховуючи те, що при відвідуванні там шкільних закладів, студентських лав неправильно йде сидіння, що впливає на шийний відділ хребта. Використання комп'ютерів, телефонів, які провокують нас до вимушеного положення довготривалого і що викликає в подальшому м'язовий спазм в шийному відділі. В шийному відділі хребта від спинного мозку відходять чутливі рухові і вегетативні волокна, то саме подразнення вегетативних волокон провокує в подальшому спазм судин, що створює опір і може бути супроводжуватись підвищенням артеріального тиску. Це розцінюється як синдром вегетосудинної дисфункції. Його також потрібно лікувати, чи воно може пройти з переростанням організму? Перш за все, бажано, якщо це призводить до дискомфортних відчуттів, зниження якості життя, то обов'язково потрібно на це звернутися до фахівця, щоб він відкоригував будь-то медикаментозним шляхом, будь-то лікувальною фізкультурою чи іншими фізіотерапевтичними засобами. Як ви, як лікар-невролог, відноситеся до магнітних бур? Тому що багато телеглядачів, подолян на це дуже реагують. І як їм в цей момент поводити з себе? Більшість людей саме старшого віку акцентують увагу на магнітних бурях. Воно періодично, в більшості випадків це провокує підвищення артеріального тиску, але сам фактор того, що ви виділили і насторожились на даному показнику, виникнення тривоги також буде провокувати підвищення артеріального тиску, незважаючи на те, чи дійсно ці бурі активні, чи не більш такому вираженому вигляді. То краще спостерігати за оточуючим середовищем, за погодою, прогулянки, нормальне харчування, зменшення кількості вживання повареної солі і виконувати певну лікувальну гімнастику щодня. І на рахунок шкідливих звичок?
Як вони впливають? Звичайно, шкідливі звички обов'язково потрібно виключити. Надмірне вживання алкоголю, тютюнопаління і уникати стресів. Харчування як впливає також? Харчування – це обмежити вживання жирної їжі, соленої їжі і обов'язково вживання рідини. Це 1,5-2 літра на добу має бути добуватка потреба організму. Ми вам дякуємо за гарні корисні поради. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково звернуть на них увагу і будуть використовувати це у своєму житті. Ми вам дякуємо. Будьте здорові, на все добре.